Гітарна педаль ефектів «Безпека Віпер» – це проста у використанні, проте максимально зручна педаль, яка регулює гучність гітари та переключає режим «Вау-вау». Такий ефект змінює компоненти тона. Управління тоном відбувається завдяки управлінню гучності у певному діапазоні частот сигнала. Наше вухо при цьому не сприймає змін загального рівня сигналу, а лише розрізняє тонові забарвлення. Ефект «Вау-вау» або просто квакушка, з'явився у середині 60-х років 20-го століття. Популяризували його легендарні Ерік Клептон та Джиммі Хендрікс. З тих часів квакушка постійно використовується у рок-музиці, регі, блюзі, важких жанрах. Особливо смачно цей ефект звучить у фанку. Характеристика. Роз'єми Jack Input, Jack Output. Матеріали – пластик, корпус, метал, дно. Розмір 86x198x60 мм. Живлення 9 вольт. Також відбувається живлення як від адаптера, так і від крони. Це гітарне обладнання, яке не створить вам додаткових проблем чи незручностей, адже все просто, зрозуміло і чітко.